Російський Інтерпол затримав Гасана Бабака, що у жовтні 15-го з Одеси до Росії молодий азербайджанець тікав через Крим. Від українського правосуддя ховався під Санкт-Петербургом. Екстрадиція з Росії зайняла більше року. Отримали від Інтерполу інформацію, що він знаходиться на території Російської Федерації, і правоохоронні органи його там затримали. Була екстрадиційна перевірка, і вже зараз він знаходиться в одеському СІЗО. Слідчі кажуть, на рахунку втікача один вбитий та двоє поранених. У квітні 15-го Бабак влаштував справжнє побоїще в центрі Одеси. Спочатку обстріляв опонентів на вулиці, а потім наздогнав у лікарні, аби добити. Ночью в приемное отделение обратились трое человек в сопровождении еще двух, которые имели огнестрельные ранения. Когда им оказывали медицинскую помощь, сюда, ну это минут через 10, ворвалась группа лиц, и один из них открыл стрельбу по одному из стоявших в коридоре этих пострадавших. Жертви стрільця – чемпіон Європи з тайського боксу Сергій Лащенко та його товариші. Стрілянина почалася під час кримінальних розбірок, куди спортсмен приїхав в якості силової підтримки. Після його гибелі в Одесі за ніч спалили одразу два кавказьких ресторани. За однією з версій, це була помста за смерть тайбоксера.